Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика UA». Гості нашого ефіру – Юлія Тищенко, керівник програми підтримки демократичних процесів Українського незалежного центру політичних досліджень. Мої вам вітання. Обговорюємо з вами важливі теми і питання, які зараз є актуальними для цього часу. Зокрема, про роботу парламенту. Адже на ближчим часом, принаймні на 2 тижні, робота парламенту буде в центрі уваги. І загалом ті питання, які розглядатимуться. От ви бачите потенціал парламенту ухвалити ключові питання, які вже проанонсовані? Ну, наскільки я розумію, були проанонсовані питання, пов'язані, одвічне питання з оновленням ЦВК. Значить, ну, якісь там реляції були на тему антикорупційного суду, ухвалення, там, потенційне ухвалення закону про антикорупційний суд. Ну, насправді подивимось, да, чому? Тому що по ЦВК, можливо, є певна динаміка, але ну, не зрозуміло, ну, насправді, чи є той політичний, навіть не компроміс, а консенсус. Ну, спочатку компроміс, який може до нього призвести. Чому? Тому що, якщо ми подивимось, от, з 2014 року, плюс-мінус в травні, да, от всі новини, які стосуються питання оновлення ЦВК, ну, таке враження, що, ну, скажімо, те, що говорять сьогодні, говориться з періодичністю, фактично в тих же самих фразах. Там, вже тобто в перманентній формі воно так повторюється, можливо, чуть-чуть змінюється окраска, ну, а трошки, власне все те ж саме. Трошки змінюється прізвище, але є прогнози, що ось, от на цьому тижні, але насправді ці прогнози не справжуються. Ну, анонсують, а власне до рішення не переходять. В чому таке затягування? Воно штучне? Чи за цим насправді стоять чиїсь інтереси, або, можливо, якісь такі питання, які потрібно розуміти? Ну, наскільки я розумію, завжди за чимось стоять всі різні інтереси, які тут потрібно узгодити. Було кілька хвиль, ну, пов'язаних з ЦВК політичних, ну, там склад ЦВК, скажімо, не включення до потенційного складу, до кандидатур, які можуть входити до ЦВК представників там різних політичних сил, які на цьому наполягали. Там мова йде, свого часу йшла про батьківщину, там зараз є опозиційний блок, який, ну, наскільки я пам'ятаю, почав вже озвучувати цифри, що їм потрібно 2 кандидати навіть, і не один. Ну, і так далі, і тому подібне. Але, ну, головна причина, я думаю, що це брак політичної волі і брак довіри між всіми учасниками цього процесу. А власне, чому так відбувається? Тут, якщо проаналізувати, то дійсно постійно щось затягує цей процес. Ну, тому що це дуже важливо, насправді, ну, принаймні так його трактують лідери фракції. Знаєте, така... А що собі залежить насправді від ЦВК? От давайте елементарно зараз... рента, да, от орган, який можна взяти в ренту, да, і його, значить, на нього впливати. Хоча, якщо ми, от, ну, ви абсолютно справедливо говорите, якщо ми подивимось, що має робити ЦВК відповідно до Конституції, закону про ЦВК, це має бути абсолютно незаангажований, там, політично незалежний, колегіальний орган. Ну, те, що написано, воно якось не вкладається в загальну логіку тих пропозицій, які, ну, і тих коментарів, які сьогодні лунають з боку депутатів, ну, і президентської адміністрації, в принципі, також. Ваші прогнози, вдасться все-таки з цим питанням впоратись і поставити крапку, обрати новий склад ЦВК? Адже дійсно анонсувалося на попередній пленарні тижні, потім ще з якимось з якоюсь перервою невеликою знову ж таки говорили про ЦВК, вже ніби й кандидати визначені, вже й пройшли спецперевірку. Здавалось би, вже от на фінішній прямій залишилось лише натиснути кнопки і запустити новий склад. Ну, дивіться, і кандидатів більше, ніж місць. 13 місць, 14 кандидатів. Це свідомо взагалі така цифра з'являється, щоб не 13, як ніби 13 страх якийсь перед цією чортовою дюжиною. Я не думаю, що там хтось чогось вже боїться, да, бо якраз оця чортова дюжина в самій ситуації, яка там і дюжина, і не дюжина, і що хочеш. В самій ситуації, яка склалась навколо ЦВК. ЦВК трактується як дуже важливий орган з точки зору організації виборчого процесу, який в нас, в принципі, вже от ось-ось, ну, вони вже практично стартували. Парламентські вибори, президентські вибори. Так? Тобто це такий важливий актив в розумінні партії, різних політичних групців з одного боку. З іншого боку, значить, може бути виникнути дуже небезпечна колізія. Коли? Сьогодні, от, приміром, обговорюються варіації на тему рейтингового голосування за членів
за кожного окремо. Так. Але це просто апріорі, от, ну, скажімо, це з самого початку створює такі дуже небезпечні підвалини для небезпечного прецеденту. Чому? Тому що той нещасний 14-й чи щасливий 14-й, який не пройде в складі тих 13-х, може абсолютно спокійно звернутися в суд і, скажімо, визнати це рішення нелегітимним. Чому? Тому що рейтингове голосування не передбачено ні в регламенті, ну, рейтингове голосування, так, як його бачать, його не, ну, цих механізмів просто тобто не існує. Тобто стільки місць, стільки мало бути кандидатів, ну, скільки перед цим відбувалася, звичайно, процедура відбору і висунення таких кандидатів. І за кожного мають голосувати не якимось там пакетом, да, тобто не гамбузом всіх там в одну сумку, значить, і винесли. Ні, це голосування індивідуальне, насправді. Да, тобто за кожного віддаються тобто голоси. Тобто за регламентом, в принципі, за кожного і потрібно голосувати. Звичайно, і за регламентами закони, да, це визначають. Якщо не набирає необхідної кількості голосів, тоді згідно регламенту ця людина не стає членом ЦВК, а подається інша кандидатура від тієї фракції, від якої ця людина була визначена, так? Ні, дивіться, в законі про ЦВК не сказано взагалі, що мають, тобто тут ключове право, да, подання кандидатур все ж таки, це президент. Тобто партії, які в Верховній Раді, вони пропонують йому свої кандидатури. А президент повинен визначити і дати необхідну кількість. А чому 14 все-таки? Ну, чи є склад, в цьому склад, якась така от... Ну, такий склад, там 15, ну просто станом на сьогодні це фактично повне... Ну, повне, майже повне оновлення. Майже повне оновлення складу ЦВК. Це перший момент. Другий момент, що фактично з 14-го року у нас той склад ЦВК, який є, незважаючи на те, що там були внесені зміни до закону про ЦВК перед фактично президентськими виборами 14-го року, да, він, ну, критикується з точки зору там цієї легальності, я не скажу там суспільної легітимності, да, дуже багато. І більше того, ну, скажімо, оцей вразливий стан, він використовується, іноді справедливо використовується з точки зору того, що були деякі, м'яко кажучи, небезпечні речі з місцевими виборами, з підкупом виборців. І оцей суспільно, фактично, вже нелегітимний склад ЦВК ухвалює, ну, ці рішення. Да? Тобто це, в принципі, вже певного роду може інтерпретуватися як можливість дискредитації. Ну, дивіться, ми говоримо зараз ще про необхідний компроміс в цих питаннях, але, знову ж таки, 14 кандидатів. Це вже не компромісне рішення, вже наштовхується на певний елемент такої, скажімо, недовіри або елемент того, що це може бути піддаватися сумніву. Далі, знову ж таки, якщо проаналізувати того, що немає кандидата від опозиційного блоку, це знову ж таки варіант, коли виникають питання, про що це може свідчити, власне? Ну, дивіться, навіть якщо якась політична сила не буде голосувати, там, приміром, опозиційний блок, звичайно, опозиційний блок дуже активно критикує сьогодні, значить, те, що там, ну, немає його кандидату, до цього були проблеми з фракцією «Батьківщина», там не було їх кандидатів, тобто фракція Ляшка дуже, ну, скажімо, багато критики піддає, хоча там є їхній представник, да, тобто немає політичної довіри, я думаю, да, між всіми цими суб'єктами. Навіть якщо опозиційний блок не буде голосувати, потенційно є можливості для обрання, ну, цими 226 там депутатів, є можливості для обрання складу ЦВК. Але тим не менше, я думаю, що та чи інша сторона боїться, що її кинуть, вибачте за такий жаргон, да, тобто її кандидатів. Це один момент. І другий момент – дійсно, відсутність, ну, приміром, кандидатів від опозиційного блоку, це може комусь подобатись, комусь не подобатись, вона не дає можливості опозиційному блоку дуже активно потім піднімати питання залежності ЦВК, там, використання ЦВК в інтересах, ну, сьогоднішнього політичного класу, який при владі. Ну, тобто, да, тобто вже заяви багато... від опозиційного блоку свідчать, ну, про те, що зараз готується такий склад, який вигідний нинішній владі. Ну, президенту, зокрема. Але якщо проаналізувати, то
чи нинішній склад, можливо, навіть більше вигідний, ніж той склад, який буде новий, він все-таки буде менш компромісний стосовно, або, вірніше, менш належить такому управлінню від боку саме влади, зокрема президента. Адже представники тих партій, які на сьогодні пропонують своїх кандидатів, ну, вони все-таки будуть залежні від тих, хто їх затуди запропонував, аніж той склад, який працює вже понаднормово, я б так сказала. Що насправді відбувається? Ну, як би ви це прокоментували і такі заяви? Ні, ну той склад, який вже, ну скажімо, працює і понаднормово, і так, ну це вже давно всі ці, ну з 14-го року фактично, да, до нього виникають запитання з різних боків. Я нічого не маю проти, значить, тих людей, які там є, але тим не менше, взагалі, питання, можна тут розрізняти технічну сторону і політичну сторону, власне. Якщо говорити про політичну сторону, вже надзвичайно багато от реляцій на тему потреби оновлення складу ЦВК з боку міжнародних організацій, які підтримують Україну. Да? Тобто, ну, це вже просто, ну, це один, власне, із критеріїв в оцінці сьогодні влади, да, які так чи інакше, ну, демонструє чи там розмови про реформи, тільки реформи, чи є політична воля бодай щось змінювати. Ну і якщо не станеться оновлення, то, ну, це відповідь от на це питання. Да? Тобто це риторика, але без змін з одного боку. З іншого боку, мені здається, що, ну, політичні сили в цих умовах відсутності довіри дуже багато покладають надії на ЦВК, як на такого контролера своєрідного. На, якщо них, оновлений склад. Тому що будуть надзвичайно на оновлений в тому числі. Хоча я не виключаю якихось, ну, там, потенційних домовленостей вже з існуючим. Да? Тобто всі до всього звикли. Можливо, ми чогось не знаємо, ще за цією ситуацією є якісь додаткові там домовленості, торги і так далі. Але тим не менше, дуже складні будуть вибори і президентські, і парламентські. Зокрема, ну, як один з сценаріїв, наприклад, президентських виборів, навіть називається ситуація, коли одна сторона може не так, щоб погодитись з результатом виборів. Ну, тобто, плюс тобто піддати сумніву, звичайно, результати, звичайно, і оскаржити, тобто мова йде про те, що можуть бути перевибори, так? Якщо, може бути все, якщо сторона, завгодно, яка виходить, наприклад, або в другий тур, або не визнає результатів, це означає, аби Україна йде на перевибори, правильно? Президент? Може бути все, що завгодно, насправді. Можуть бути перевибори, можуть бути якісь дуже конфліктні сценарії, накшальт таких, які в нас... Ну, суспільних якихось... Звичайно, може бути використання, і воно є, в принципі, оці, ну, як сьогодні тобто прийнято називати, гібридні на загрози, да, з боку Росії, які дуже активно тут використовуються. Тобто ЦВК – це один з складних, важливих пазлів для виборчого процесу в тому числі. Тому, я думаю, ну, вага цього питання, да, там, попри того, що політичні партії хочуть, бодай, ну, контролю, власне, вони... Але дивіться, це складні ситуації ще й в тому, що практично ми міняємо новий склад ЦВК, напередодні міняємо, да, так, взагалі склад ЦВК якраз напередодні виборчої кампанії. Тобто практично для того, щоб людям спрацюватися, війти в курс справи, має бути час. То часу практично не залишається. Можливо, можливо, все йде до того, що вибори пройдуть зі старим складом ЦВК, і чи не буде, і як це буде сприйматися взагалі і нашим партнерам, і всередині країни? Ну, я думаю, нашими партнерами це буде сприйматись не позитивно, м'яко кажучи. Всередині країни це може, ну, абсолютно по-різному, скажімо, вкидатися ці інформаційні приводи стосовно не, скажімо, нелегітимності, да, штучності, підконтрольності того складу ЦВК, який фактично тобто є. Ті підрахунки, хоча там, які будуть зроблені на рівні ЦВК, можуть деякі політичні сили сказати, можуть, а ми не віримо цим, насправді, так? Насправді вони можуть це зробити в будь-якому будь-якому випадку, якщо такі сценарії, ну, буде закладатися. Уже заплановані. Да, в їх якусь парадигму. От. Але тим не менше, оновлення складу ЦВК, який фактично з 2014 року, ну, об'єктивно... Працює вже поза законом, звичайно, можна так сказати. Ну, вже сьогодні 18-й, да? Тобто плюс-мінус 4 роки. І там також, до речі, ставало питання, от, що вибори президента, і що перед виборами президента недоцільно оновлювати склад ЦВК. Всі сторони затягнули... Цей склад працює, були дійсно внесені зміни, що цей склад працює до моменту
обрання нового складу. Ну, звичайно, да. І от він угу. поки працює. Там можуть бути, звичайно, якісь такі соусовка на ну, трошки компромісні варіанти. Ну так, якщо пофантазувати. Когось можуть не обрати, угу. хтось залишиться в складі ЦВК сьогодні. Але ну, це, скажімо, така скринька з багатьма невідомими. От, головне, щоб ця скринька не стала скринькою Пандори і скринькою того, що в Україні можуть розпочатися знову от такі заворушені конфліктні ситуації і знову люди хлинуть на вулиці. Оце найстрашніше. А дійсно в основі цього можуть стояти чиїсь політичні інтереси. А... Ну, щоб цього не відбулося насправді, mm-hmm. да? Тобто тут ЦВК як симптом тої ситуації, mm-hmm. яка є. Да? Тобто от він просто демонструє дійсно напруження, брак довіри власне і ну, загострення mm-hmm. такої брудної можливої ну, існуючої політичної конкуренції. Ну і ще таке питання, яке дійсно, можливо, в основі нього лежить і питання браку довіри, питання антикорупційного суду, створення в Україні нового органу антикорупційного. Багато різних інсинуацій і навіть навколо законопроекту, який ухвалений вже в першому читанні, чи варто його змінювати, чи не змінювати. Багато чуємо зауважень і від наших міжнародних партнерів. От, власне, побачимо ми за цих два тижні результат, чи ми не побачимо знову? Як ви вважаєте, аналізуючи всі ті моменти, які пов'язані з обговоренням цього суду і з проходженням його через парламент? Процес ми побачимо, да, принаймні. Да, тобто, угу. Але результат, яким буде цей результат, зараз сказати взагалі неможливо. Процес чому? Заради процесу? Ну, процес заради не просто процесу, а демонстрації того, угу. значить, що Україна рухається в протидії корупції. Тобто про це можна говорити, значить, на всіх трибунах також. Ми ж намагаємося, у нас же 100%, да. Ми намагаємось, ми працюємо. От, але дивіться, станом на сьогодні, от після цього угу. першого читання, там більш майже ну, дві тисячі. Да. Близько 2000 поправок, я кажу, що практично на це може парламент потрапити два тижні. А чому? Тому що принципові питання стоять. А може й не потратити, не витратити. Ага. Розумієте, може ну, з одного боку принципові, з іншого боку, при наявності політичної волі, я думаю, що тут можна буде домовитись. Інша справа, що немає цієї, ну принаймні не видно її, да, чи артикульовано. І мені здається, що найрізноманітніші сторони процесу, вони створення дійсно незалежної інституції, від них незалежної, ну, як антикорупційний суд, вони дійсно сприймають негативно. Що таке антикорупційний суд для України? Як він може працювати? Знаєте, в світі я не є там якимось великим, насправді, там глибоким експертом з цього питання, але в різних країнах вони є, ну, як були, інституції. Були, принаймні. В деяких вони не спрацювали, в деяких... Да, вони значною мірою багатьох не спрацювали. Угу. Десь вони спрацювали дуже добре. Да, яким може бути цей потенційний український кейс, ну, тобто, от, що тут може бути закладено якраз зараз і вкладається в той же закон про антикорупційний суд. Апеляція до того, що у нас от всі суди мають бути антикорупційними, да? От він не спрацьовує насправді. Да? Якщо ми подивимося, що у нас жодної резонансної і нерезонансної тож, ну, також справи, можливо, одиниці про корупцію в судах, вони от щось з ними ставалося. От вони тобто не... на останньому етапі відбувалися якісь метаморфози і практично ми отримали Звичайно. Рішення те, яке всіх здивувало, або не отримали взагалі і затягувався просто процес. Але де гарантія того, що цей суд стане панацеєю від тих проблем, які є в Україні? І дійсно, чи не є спекуляцією те, що в Україні мають бути всі суди антикорупційні? Це означає, що одні з корупцією, а інший суд має бути найчеснішим? Це просто спекуляції? Чи насправді ми можемо отримати такий суд? Антикорупційний? Ну, є величезний спротив з боку, ну, фактично всіх сторін. Мається на увазі там і влада, сьогоднішня опозиція. Чому? Тому що... Тобто така ситуація сьогодні зручна всім? Ну, я думаю, да. Насправді, да. Вона, можливо, mm-hmm. тільки незручна тим, хто дійсно хоче протидії корупції, дійсно хоче незалежних антикорупційних справ і рішень.
Ну, мені здається, що цілі до значної міри не так, щоб і от повною мірою не впливають на процес ухвалення рішення. Є застереження, є побоювання у нинішніх еліт, що цей антикорупційний суд може там потенційно з ними зіграти якусь таку негативну річ. Ну, от оцей приклад Румунії, да, який вітає, значить, над Україною, і не тільки Румунії. Ну, переважним чином у нас побоюється її. Він, в принципі, такий, знаєте, запобіжник, щоб у нас так не було. Да? Чому? Тому що ніхто не застрахований, хто сьогодні при владі, що ну, до нього завтра не будуть пред'явлені ті чи інші звинувачення. Так, що такі насправді керує сьогоднішньою ситуацією навколо антикорупційного суду або його створення? Страх людьми, страх, які торгів мають ухвалити рішення, чи все-таки невизначеність в тому, що і як, тобто над положеннями і ті дискусії, які тут? Все разом. Ну, скажімо, страх, він може мотивувати цю невизначеність положень, да, щоб залишати потенційні шпаринки для ну, можливості там так чи інакше впливу на той суд. Ну, вплив на цей суд зараз практично найбільше от дискусії, обговорення йде того, що яким чином обиратимуться ці судді, тобто навколо складу тієї комісії, це і наскільки ця комісія буде владна приймати ті рішення і не мати право висловлювати свою точку зору і остаточне рішення. На сьогодні, принаймні в тому документі, який ухвалено, це рішення залишається за президентом. Ну, остаточне рішення залишається за президентом і практично позбавляється от цього такого важливого слова, вагомого слова міжнародні експерти. Ну, ті пропозиції, про які ви говорите, вони за великим рахунком дуже критикуються різними міжнародними організаціями, Венеційською комісією, да, тобто, ну, можна по-різному ставитись до цих, до цієї критики цих коментарів, але факт залишається фактом. Також факт залишається фактом відносно того, що не ухвалення, не створення цієї системи антикорупційних судів, воно вже, ну, принесло Україні, ну, суттєві, ну, не скажу, що збитки, але ну можна це і так назвати. Я маю на увазі міжнародну технічну допомогу, яку ми не отримали через ну затягування відповідне процесу. Да? І мені здається, що далі це може бути ще більш суттєвою проблемою. Чому? Тому що це не тільки питання довіри всередині України, це певний імідж нинішнього, ну доволі широкого політичного українського керівництва, імідж здатності дійсно не говорити, а проводити антикорупційні реформи. Тобто ми поки що втрачаємо фінансову підтримку, мова йде і про і втрату і можемо і політично втратити, і взагалі зневіра буде в Україні, або хоча б мова йде про той владний склад, який сьогодні є. Ну, це дискредитація тих еліт, які сьогодні ухвалюють ті чи інші рішення. От подивіться, так чи інакше, якісь механізми ж були створені. Приміром, НАЗК, електронна перевірка, НАБУ, я навіть про НАЗК. Тобто електронна перевірка декларації. Вже скільки років? Вже другий рік. От, і якось не можуть там запровадити, хоча з технічної точки зору це, ну, це не має бути таких проблем. Да? Тобто це насправді ну, політичний спротив. Тобто декларується, але не виконується. У нас виходить, ніби ми і намагаємося, і щось робимо, але кожен раз чомусь спотикаємося. Вже хотілося, щоб Україна перестала спотикатися. Ну, я думаю, хотілося б всім, да, і ну, сподіваюся, що це усвідомлять і ну, ті, хто безпосередньо ухвалює рішення. Тільки надії ми, напевно, маємо і жити, оскільки дійсно сьогодні потрібно вірити в Україну, і хотілося б, щоб ті люди, які, від яких залежить ухвалення тих рішень, це також розуміли. Юлія Тищенко, керівник програми підтримки демократичних процесів Українського незалежного центру політичних досліджень, була гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до нашої студії. Дякую глядачам за увагу до парламентського. Зустрінемось.